поїхати куди-то. Між міський автовокзал люди намагаються скористатися останньою можливістю поїхати. Сергію треба дістатися Нікольського, що біля Волновахи. Їде в один бік. Каже, на час карантину довелося звільнитися з роботи. Тепер будемо сидіти вдома, поки така обстановка в країні. Ну, страшно. Треба переживати за своє здоров'я. Коли поїде останній автобус, на вокзалі не кажуть, як іти чи скасують якісь рейси у середу зранку. Люди здають квитки. Панує невизначеність, касири мовчать. Самі толком не знають. Вони отримують приказ письменний, тоді не зможуть говорити. Тепер я його здаю, втрачаю 250 гривень. Пані Галина хоче повернути кошти за квитки. Автостанція Одеси відшкодовує їй всю суму. Натомість тут це роблять неохоче. Вернули 95 гривень. Зараз ми приїхали. 10 хвилин назад вже вернули 240 гривень. А білет сам стоїть 362 гривні. Та якщо гроші повертають хоча б частково, рейси відміняють. Пані Марія поїде додому комишувати. Коли зможе повернутися до Маріуполя, не знає. Нам, пенсіонерам, все одно, ми можемо і не поїхати. А є ж, працюють люди в Маріуполі, працюють, живуть там, їздять кожен день. Там вже будуть проблеми. Неприємно це всім, боїмося теж. На залізничному пероні пасажири знервовані. За 10 хвилин до відправлення відміняють рейс на захід країни. Поїзди почали скасовувати вже сьогодні, як от львівський. Люди на вокзалі у відчаї. Хтось приїхав до Маріуполя на похорон та тепер не може повернутися додому. Є пасажири, які збиралися на лікування до Запоріжжя та тепер залишилися заблокованими у місті. Олександр мав їхати додому харківським потягом. Тепер він теж не курсує. Хлопець збирався навідати батьків у Дніпрі. Є, виходить, київський ще поїзд вечірній. Він може йти до Дніпра. Ну, його теж можуть відмінити. Попробувати як-то їхати або дочекатися інших поїздів. Не знаю, що зробити. Ну, нічого. Тут теж черга до кас. Усі квапляться здати квитки. Та керівництво вокзалу наголошує, компенсація буде згодом. А кошти пасажири зможуть отримати тільки протягом 6 місяців, тому що зараз немає готівки в касах. Компанія компенсує пасажирам повну вартість проїзних документів на усі скасовані через введення карантину рейси без стягнення додаткових зборів. Повністю пасажирське сполучення між містами буде припинено завтра о 12 дня. Валерія Семічихіна, Артем Крабицький, телеканал «Донбас».